Сучасно, стильно та доступно. У гіпермаркеті «Там-там» сімейні традиції відбувся показ мод. Просто посеред торгових рядів червоною доріжкою дефілювали маленькі моделі. Бо ж презентували колекцію дитячого одягу, який тут же можна було й придбати. Двадцятеро юних талантів не тільки вправно дефілювали, але й причудово при цьому співали. Співаночка шоу, запевняє керівниця, вміє все. Ми не тільки вміємо співати, ми ще вчимося бути такими комунікабельними, відповідати тенденціям сучасного шоу-бізнесу, тобто вміти ходити, моделінг, і співати, і танцювати, все. Сьогодні у нас така прем'єра, презентація нашого колективу ще в одному такому ракурсі. Ми демонструємо моделі від там-там, це одяг дитячий, і під час цього ще співаємо. І вбрання, і виступи, і атмосфера, неабо як сподобались учасникам показу. У багатьох з них це вперше, тому радості немає меж. Я ще ніколи не ходила на показі мод, особливо по червоній доріжці. Мені це дуже сподобалося. Одяг, який був особливо на мені, мені дуже сподобався, так як я обожнюю світлі кольори, але часто їх вимазую швидко. І в інших теж був дуже красивий одяг, як на мій погляд. Сподобалося модне свято і глядачам. У вихідний день поділитися емоціями, враженнями. Тим більше всі на такому позитиві, оскільки закінчився навчальний рік. Це не просто от прийшли і скупили щось, так, а що тут можуть і показати це, і якось цікавіше, і це залучає, як на мене, і клієнтів сюди. Ну, це позитивно, я відношусь до цього дуже позитивно. Таке дійство відбулося у гіпермаркеті «Там-там» вперше. Організатори розповідають, хотіли донести, що мода – це стильно і доступно, бо ж саме такий елегантний та бюджетний одяг і демонстрували на подіумі. Та більше раді тому, що створили свято для дітей. Ми хотіли, щоб і вони розважились, і наші гості отримали задоволення. Ну і, власне, там-там хоче дарувати емоції своїм відвідувачам. Для того ми все і робимо. У гіпермаркеті переконані, що показ мод стане ще однією доброю традицією і для них, і для їхніх відвідувачів. Справжньої, як посмішка доці принеси.